Героїв Небесної Сотні у Житомирі вшанували смолоскипною ходою. Вечір пам'яті розпочався з панихиди під стінами Свято-Михайлівського кафедрального собору. Сотні людей помолились за розстріляних героїв та вшанували їх пам'ять запаленими свічками. Потім учасники заходу сформували колону та вирушили по Київській та Великій Бердичівській до дошки героям Небесної Сотні, що біля облдержадміністрації. Україна! Горда Лусе! Україна! Горда Лусе! Тут господар України! Кому належить Україна? Україна! Український народ, коли він разом, він сильний. І я знаю, що ми обов'язково переможемо. Нам вистачить духу розбити останню імперію, імперію зла, Московську імперію, яка розпадеться на наших очах. І всі народи, не поневолені, нарешті здобудуть свою свободу. Сьогодні ми поминаємо наших хлопців, загиблих на Майдані, загиблих під час війни з Москвою на Сході, і пам'ятаємо, що ми маємо бути гідними їх. Молодь та студенти розповіли, що про смолоскипну ходу та вечір пам'яті дізнались із соціальних мереж. Прийшла сюди, щоб вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні, так як усі ці люди, які загинули за волю України, вони були майже нашими однолітками. Це якби для мене і честь, і це є мій громадянський обов'язок прийти і вшанувати їх пам'ять. Вечір пам'яті Небесної Сотні завершився спільним виконанням гімну України.